Досконалий захист ріпаку та соняшнику від альтернаріозу, склеротініозу та фомозу гарантує потужний засіб від німецького виробника BASF фунгіцид Піктор. Даний препарат вже на протязі довгого періоду є незамінним у вирощуванні олійних культур. Піктор проявляє високу фунгіцидну та фізіологічну ефективність завдяки наявності двох інноваційних діючих речовин з різних хімічних класів. Боскаліду 200 грамів на літр та димоксистробіну 200 грамів на літр. Проявляє яскраво виражений фізіологічний ефект Excellence, який забезпечує посилення ростових функцій рослин, підвищується стресостійкість, покращується олійність та збільшується урожайність культури. Впливає на зниження втрат перед і під час збирання врожаю, має високу біологічну та економічну ефективність. Є безпечним препаратом для бджіл і може використовуватися наземним способом і авіаметодом. Застосовується на ріпаку у середині цвітіння в нормі 500 мл на гектар. На соняшнику рекомендується використовувати у фазі від 2 до 10 листків або від початку бутонізації до середини цвітіння у нормі 500 мл на гектар. Норма витрати робочої рідини становить від 100 до 400 літрів на гектар. Фунгіцид Піктор із лікувальною та профілактичною дією забезпечить максимальний контроль поширених хвороб соняшнику та ріпаку. Купуйте лише оригінальні пестициди в інтернет-магазині iMarket Agro по найкращим цінам.